Володимир Далекобійник з Миргорода у чоловіка черговий рейс. Приїхав на українсько-угорський пункт пропуску в ЧОПі. І в сервісній зоні потрібен душ, потрібен туалет, але це тут все є. Все добре. Є кафешки, є магазини, є де поїсти, є де побритися. На КПП облаштували все для комфортного очікування водіїв. Володимир може спокійно займатися своїми справами, адже тут експериментально почав діяти проект «Електронна черга перетину кордону». Агресія Російської Федерації перешкодила нам тоді розпочати в березні місяці відповідні процедури. Проте робота рухалась, і державне підприємство «Українавтосервіс» запустило тестовий режим, який дав можливість реєструвати вантажівки у сервісній зоні ТЕСа перед пунктом пропуску ЧОП. Електронна черга запрацює так само, як це було ефективно працювало в країнах Європейського Союзу. При в'їзді до сервісної зони дані машини автоматично вводяться до бази даних. Орієнтовний час виїзду до пункту пропуску висвічується на електронному табло. Даний проект дасть можливість суттєво зменшити черги на пунктах пропуску та впорядкувати час очікування в черзі. Сьогодні реалізовуємо перший етап вказаного проекту, який передбачає накопичення бази даних виїздів в залежності від дня тижня, в залежності від часу доби. Наступний етап нововведення – дистанційна реєстрація у черзі. Послуга абсолютно безкоштовна. Про рух черг на кордоні водії можуть дізнаватися онлайн. Запроваджено і введено в експлуатацію камери спостереження, які будуть транслювати в майбутньому в онлайн-режимі через програму «Додаток», як перебувають транспортні засоби у сервісній зоні. Електронна система черг успішно працює у багатьох країнах Європи. Для України це досвід новий. Наразі проект запустили в тестовому режимі. Зараз автомобілі гарненько всі їдуть по черзі, заїжджають в термінал, роблять паузу 12 годин і заходять на венгерський кордон, оформляються. Все по черзі, ніхто нікого не об'їжджає, нема скандалів, як на других кордонах. Потихеньку Україна стане на ноги і буде в нас ще краще, чим так, що все буде Україна. Незабаром подібні системи впорядкування черги на кордонах запрацюють і на інших пунктах пропуску. Із Закарпаття Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».